Ми допомагаємо Україні захищати свою територію. Без всякої війни получаємо не менее страшную со временем перспективу. У Сполучених Штатах відкинули звинувачення Путіна щодо причетності до терактів у Росії. Про це заявив координатор Ради нацбезпеки Білого Дому і стратегічних комунікацій адмірал Джон Кірбі. Кірбі підкреслив, що участь американської розвідки спрямована на те, щоб допомогти українським збройним силам звільнити свою територію. З перших днів цієї війни ми надаємо розвідувальну та інформаційну підтримку українським збройним силам, щоб вони могли краще захищатися, проводити оборонні операції та готуватись до звільнення своєї території, яка незаконно була захоплена. Ми не даємо таке озброєння, яке заохочувало б українців здійснювати атаки за межами України, додав адмірал. Я сподіваюся, що ви, ваші колеги, набагато краще за російських злочинців користуєтесь побутовою технікою і особливо перевіряєте чайники. Принаймні нам, чи не нам, а офіційно вчора була заява, що ота пожежа чи задимлення в одному із приміщень чи будівлі Міноборони Росії, що знаходиться в Москві, там в них щось запалало. Вони кажуть, що це, власне, хтось некоректно використовував чайник. Можливо, це наш чайник без підставки і тому він загорівся. Варіантів може бути багато, але тим не менше. Як ви гадаєте, що там відбувається, чому ми, бо зараз ми нашим глядачам все ж таки покажемо там малесенький фрагмент на 13 секунд. Одним словом, чи не зарано запалала Москва і що насправді там може відбуватися? Чому скрізь в них, якщо якась пожежа, ми це бачили і в Ростові-на-Дону, то вони придумають якісь абсолютно несенітниці? Ну, в принципі, на жаль, пожежа була не дуже великою. На жаль, пожежа відносно швидко була локалізована і возгорання були ліквідовані. Єдине, що можемо сказати, що якщо хтось пожартував, що, в принципі, Міноборони вирішили, тобто, під час вибору Папа Римського, теж запалюють білий і чорний. Ну, дим ішов чорний. Так, будемо чекати тепер на білий дим, будемо сподіватися, що найближчим часом після чорного диму вже піде і білий дим. Так, ну в них горить, палає, до речі, скрізь там, де є нога окупанта. З одного боку, ми з вами там вже встигли поговорити, що в них паніки ні на території тимчасово окупованого півострова Крим. Зараз стало відомо, що підірваного у Мелітополі колаборанта Максима Зубарєва вивезли в окупований Крим. Не знаю, можливо, він там теж буде якусь траншею чи окоп захищати. Тим не менше, він отримав важкі, але не смертельні, на жаль, поки що поранення. Ну і продовжується бавовна на тимчасово окупованих наших територіях. Пане Вадиме, як ви гадаєте, це якась пристріл, можливо, відбувається? Можливо, зачистка перед великим наступом? Ми знаємо, що конче необхідно це зруйнувати логістику, місця перебування російських злочинців. Ну і от час від часу, зокрема, і по Мелітополю теж працюють. Ну, для нас найважливіше це те, що протягом минулого тижня справді тричі були прильоти в районі залізничного депо, залізничних комунікацій в Мелітополі. Тобто Мелітополь як одна з ключових логістичних пунктів на півдні України, виведення із ладу саме цього логістичного пункту, воно справді дуже важливо для наших подальших бойових дій. Тому те, що колаборанта не вдалося вбити, ну, думаю, що він з цими пораненнями буде довго мучитися. І тут питання, що краще, йому довго мучитися чи померти було зразу. Для нас більш важливо те, що насправді ми продовжуємо нищити їхню логістичну інфраструктуру. Це найважливіше на цей момент. Так, інколи навіть смерть – це було б, скоріш за все, для нього полегшення, хай живе в нових умовах. З приводу Криму, яке я теж згадувала, пане Вадиме, в нас є нова заява від заступника голови Офісу президента Андрія Сибіги. Я дуже хочу, щоб ми з вами розібрались для того, аби не було жодних спекуляцій на цю тему, а вони точно будуть. І звучить ця тема або його заява наступним чином, що нібито Україна готова до перемовин з Росією, країною-агресоркою, щодо питання Криму, якщо українські війська в ході контрнаступу
потроху дійдуть до його кордонів. Якщо нам вдасться досягнути наших стратегічних цілей на полі бою, і коли ми опинимося на адміністративних кордонах із Кримом, ми готові відверто, дипломатично, відкрити дипломатичну сторінку для обговорення. Але це не означає, що ми виключаємо варіант звільнення Криму військовим шляхом. В принципі, про це нам казали і західні партнери, та, що, можливо, Крим буде повернуто не військовим, а дипломатичним шляхом. Хоча, ну, які розмови, яка дипломатія з Росією. Пане Вадиме, як ви вважаєте, на що все ж таки спирається пан Сибіга, роблячи таке припущення або таку заяву? Ну, в даному випадку, в принципі, він повторив те, що багато разів говорилося протягом останнього часу. Він говорив, сказав про те, що станом на зараз ні про який переговорний процес мови не може йти. В принципі, спочатку деокупація материкової частини України, потім ніхто не відміняє ті цілі, про які говорить Володимир Зеленський, це звільнення Криму. Але в цей момент, коли ми можемо запропонувати росіянам по-доброму вийти із Криму. Оце от в перекладі те, що сказав пан Сибіга. Пане Вадиме, вчора відбулася зустріч президента-диктатора Російської Федерації Володимира Путіна із представниками окупованих регіонів України. На цій зустрічі Путін дав рознарядку нашим гауляйтерам, що, мовляв, потрібно боротися на території України з пропагандою неонацистів та криміналом. Як читати подібну заяву, і чи чекає на окуповані регіони України ще більший рівень репресій? Да, на жаль, чекає. Вони зараз, в принципі, на осінь вони готують виборчу кампанію. Саме цьому була перш за все присвячена ця розмова. І з іншої сторони, він не може не розуміти, що на окупованих, тимчасово окупованих територіях все більше говорять про весняно-літній наступ української армії. І тому, власне кажучи, потрібно було показати, що він підтримує ці регіони, показати, що він що тут Росія навсігда, як вони це говорять. І з іншої сторони, не треба забувати про те, що після того, як був підірваний татарський, в російських пропагандистів з'явився новий наратив, який вони поки що намацують, який вони поки що не, він не ставиться магістральним, але вони його поки що починають шукати, що, і зводиться він до наступного, що виступаєш проти війни в Росії або підтримуєш Україну, дорівнює, стаєш терористом. Тобто, в принципі, от в цьому випадку от вони цілком реально, що вони можуть запустити цю терористичну лінію до президентських виборів 2024 року і можуть її попробувати тестувати на тимчасово окупованих територіях до думських виборів, які відбудуться восени 2023 року. От схоже на те, що ці президентські вибори 24-го року – це те, на що Кремль як на холодну воду дує, дуже ретельно до цього ставляться, як на диво, чомусь. CNN пише статтю про те, що у Кремлі відчувають нестачу збройних сил на полі бою. Пишуть про те, що Росії зараз потрібно ще добрати 400 тисяч нових військових, але Кремль це відкрив. Мобілізацію також не хоче, тому що це дуже сильно впливатиме на політичне реноме очільника Кремля. На вашу думку, як виходитимуть з цієї ситуації в Кремлі? Не наберуть 400 тисяч без мобілізації. Добровольно правосовим шляхом мати багато вищих освіт і тисячі інсайдів для того, щоб зрозуміти, що все це буде відбуватися добровільно-примусовим шляхом. Це вже процес почався. Кожен регіон має рознарядку по кількості людей, яких він повинен набрати. Це входить до KPI губернатора. Губернатор розуміє, якщо він провалює цю історію, він звільняється з усіма отягчаючими обстоятельствами. Тому в даному випадку, от, на жаль, ми повинні чітко розуміти, що ці 400 тисяч за наступні півроку будуть набрані. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.